Колективізація, індустріалізація, голодомор, репресії. Як червоний терор вплинув на щоденне життя українців? Про це розкаже Олеся Стасюк у лекції «Деформація народної культури українців на початку 30-х років». За крадіжку колгоспного хліба до 8-10 років тюремного ув'язнення з конфіскацією всього майна, а голову колгоспу за потурання – до 5 років. Лекції та події. Дивіться у суботу о 21:30.